хобі, яке перетворилось на сенс життя. Своїм рослинам Тетяна Кузьмук приділяє майже весь вільний час, а починалось все із невеликої плантації на підвіконні. В цветочному магазині. В магазині квітів купили клементини. Це такі маленькі мандаринки. Я думала, він просто декоративний. Почала шукати про нього інформацію та натрапила на форум. І дізналась, що люди вирощують в себе вдома лимони, мандарини усі можливі. Звісно, стало цікаво. І тут понеслось. Випадок, який згадує садівниця, відбувся 12 років тому. Каже, тоді дістати саджанці цитрусових було досить важко. Замовляли з-за кордону і часто доводилось стояти в чергах, доки з'являються необхідні фрукти. Але складнощі жінку не налякали, і вона продовжила розвивати своє хобі. А коли рослини перестали вміщуватись у будинку, чоловік створив для неї зимовий сад. Це дало можливість вирощувати не тільки цитрусові. Зараз в мене ще є манго, ананаси, і вони чудово пристосувались до наших умов. Також можу отримати врожай кави, що виходить досить успішно. Також є чай, це китайська камелія, тобто найсправжнісінький чай. Його також можна вирощувати вдома, він прекрасно квітне. А ще жінка вирощує в своєму саду рідкісний рожевий банан. Екзотичний плід містить настільки велику кількість сім'я, що це робить його малоїстівним. Маються також незвичайні цитрусові, наприклад, мікроцитруси. Вони зовсім не схожі на інших представників роду, дуже маленькі та значно кисліші. Містять так звану цитрусову ікру, яку можна додавати до салатів чи маринувати з нею м'ясо. А серед апельсинів особливо виділяється шоколадний. Він відрізняється від звичайного помаранчевого тим, що він буде повністю шоколадним. Тобто його шкірка буде мати коричневий колір. Він буде більш соковитий та солодший. Чекати ж на врожай доводиться довго. Дозрівають фрукти від 6 до 9 місяців. Також жінка тішиться ще й різноманітними видами сукулентів та кактусів. Знаходячись в теплиці, складається враження, що потрапив до екзотичного саду. Зараз же садівниця чекає, коли достигнуть апельсини, мандарини та лайми.